Вітаю, друзі! У мене сьогодні гарбузово-рисова каша. Гарбуз нарізаю шматочками, додаю дрібку солі, заливаю водою та варю до готовності. Гарбуз подрібнюю, додаю відварений рис, 2 столові ложки цукру, півсклянки молока. Грамів вершкового масла. Кашу ставлю на вогонь та варю на слабкому вогні ще 10 хвилин. Ось така смачна і корисна каша у мене вийшла. Смачного!